Я до небес звертаюсь у молитві, за батьківщину молюсь до Творця. Дай Боже Україні відродитись, нехай живе свята моя земля. Oh.
Доброго вечора, пані та панове. Міжнародний день музики, майстри мистецтв Волинської обласної філармонії вітають всіх тих, хто любить музику, і тих людей, для яких музика – це сенс життя і мова Бога. Зважаючи на події, які відбуваються в нашій державі, концерт розпочався з духовного твору. Адже ми свято віримо у силу Господа і в те, що наша непохитна віра, істинне терпіння, добро, правда, любов один до одного, до рідного краю, приведе нас до перемоги. Сьогодні, як ніколи, ми повинні згуртуватись, налаштуватися на мир і переосмислити наше життя. Адже нашої допомоги і підтримки потребують не тільки солдати антитерористичної операції, але і сім'ї, які зазнали втрат. Бо найбільше горе для батьків – це смерть дитини. Виходить зажурена мати на гору світанкові млі, щоб мертвого сина сховати в сльозами политій землі, щоб тихо промовити: «Сину, коли нам зустрітися? Де?» І горе її одовине на сиві стежки побреде.
Приносити користь країні – це єдиний спосіб стати щасливим, написав Ганс Крістіан Андерсен. Щастям світяться обличчя артистів камерного оркестру «Кантабіле», які виконали благородну місію в східних областях України. Митці оркестру побували у Полтавській, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській та Миколаївських областях, з концертним туром по військових госпіталях та полігонах, піднімаючи бойовий дух солдатів та офіцерів української армії. «Сьогодні ми маємо усе, щоб лікувати воїнів», – зазначили лікарі госпіталю. Але тільки мистецтво може лікувати душу. І саме музика – найбільше мистецтво, що піднімає, облагороджує душу, розвиває в ній нескінчений внутрішній мир. Thank you.
Сьогодні дирекція та весь колектив Волинської обласної філармонії вітає народного артиста України Тобія Рівця з 50-річним ювілеєм творчої діяльності у Волинській філармонії. За плечима маестро. За плечима маестро тисячі і тисячі концертів. І кожен концерт для Товія Михайловича – це сповідь і молитва перед глядачем. Це самопожертва і самовіддача самого себе і своєї душі. Ми бажаємо вам і надалі дарувати шанувальникам високого мистецтва незабутні зустрічі з вічною музикою. Сьогодні ці бурхливі аплодисменти звучать вам від вдячних глядачів. Вітаю вас. Служу народу України! Я вас люблю! Ми вас любимо! Душа митця глибока й таємнича, така проста водночас і складна. Вона літає десь не тут, а вище, на сотню чи на тисячу одна. Буває неповторна і красива, і з пензлем чи з ручкою в руках. В ній невідомо світу сила, котра дається лиш на небесах. І Богом дар отриманий навіки, тримати міцно треба й зберегти. Життя іде, й куди несуть нас ріки, лише митцям даровано знайти найпотаємніше і найпростіше серед земних проблем і пустоти. Вона літає десь не тут, а вище, і красу так хоче людям донести. Душа митця глибока і таємнича, така проста водночас і складна. Її політ завжди десь кличе, на сотню чи на тисячу одна. Мистецтво створюється обраними людьми, а належить мільйонам. Усі не можуть бути творцями, але проникнути в суть творіння генія в наших силах. Адже людина потребує краси, як квітка сонця, і цю красу дають їй природа і мистецтво. Ці два вічні джерела духовного очищення і збагачення. Міжнародний день музики стало доброю традицією вручати обласні імені премії в галузі літератури, культури і мистецтва талановитим і творчим особистостям, які своєю працею збагачують наші душі, роблять нас добрішими, шляхетнішими та мудрішими. Для виконання почесної місії нагородження запрошуємо на сцену голову обласної державної адміністрації Володимира Гунчика та першого заступника голови обласної ради Олександра Пирошика. Відповідно до регіональної програми розвитку культури і мистецтва області та розпорядження голови Волинської обласної державної адміністрації, обласні імені премії в галузі літератури, культури і мистецтва 2014 року вручаються. У номінації імені Агатангела Кримського Горик Ніні Петрівні, письменникові, членові Національної спілки письменників України за вагомий особистий внесок у розвиток літератури рідного краю, значну просвітницьку діяльність, активну громадську позицію, видання книг стежками лісової пісні, «Берестейське багаття», «Волинський кобзарик», збірок поезій для дітей «Казочки і колисанки» для Максима та Оксанки. Гребенюку Віктору Івановичу, письменникові, редакторові, членові спілки християнських письменників України за вагомий внесок
у популяризацію християнських релігійних видань на Волині, збірку духовних новел «Тетрамерон», книгу «Європа Луцьк». У номінації імені Йова Концелевича Пасюк Софії Олегівні, викладачеві-методистові, завідувачеві предметно-циклової комісії образотворчого мистецтва Волинського державного училища культури і мистецтв імені Ігоря Стравінського, завагому організаційну виставку культурного громадську діяльність, створення художніх робіт у сферах писанкарства, витинанки, різьби по дереву на основі волинських та поліських народних традицій. У номінації імені Миколи Куделі Філонюк Марії Миколаївні, завідувачеві сектору Волинського краєзнавчого музею, за значний особистий внесок у дослідження теми «Шевченкіани», велику роботу із збереження та популяризації пам'яток історико-культурної спадщини. У номінації імені Степана Кривенького Народному аматорському камерному оркестрові «Елегія» Нововолинського міського палацу культури за високу виконавську майстерність, популяризацію кращих зразків світової та національної класичної музики, збереження української мистецької спадщини, активну участь у культурно-мистецькому житті краю. У номінації імені Олександра Цинкаловського Семенюку Анатолію Володимировичу, краєзнавцеві, членові Національної спілки краєзнавців України, Національної спілки журналістів України, досліднику історії міста Коваля та Ковальського району, завагомий особистий внесок у дослідження, вивчення і популяризацію історії та культури рідного краю, активну громадську діяльність. У номінації імені Ігоря Стравінського Котюк Чуприк Етелі Олександрівні, солістці, інструменталістці Волинської обласної філармонії, заслужені артисти України, віце-президентові Асоціації українських піаністів за активну концертну діяльність, пов'язану з популяризацією творчості Ігоря Стравінського, участь у фестивалях «Стравінський та Україна». Ще раз вітаємо лауреатів з високими нагородами. Бажаємо їм міцного здоров'я, творчих успіхів, натхнення на благо Волині і України. Вітаємо! Вітаємо! І від імені обласної ради ми всі долучаємось до найщиріших привітань і побажань. І хочемо сказати, нехай ваше життя буде як пісня. Десь як тужна українська, а десь як радісна, запальна. І щоб слова ваші завжди лились від Бога, від серця. Слава Україні! Героям слава!